я відчуваю, як це мовчання затягує мене всередину, ніби чорна діра. Я знаю, що якщо не зачеплюся за хоч якийсь коментар, хоч якусь оповідь, то просто провалюся в темряву. Цікаво, що їм перешкодило довести справу до кінця, починаю думати. Може, сірники вицвіліли, або закінчився газ у запалюсті? Чи не встигли злити бензин з бака? Я кручуся, як параноїк довкола цих запитань. Я змушую себе подумки промовляти якісь слова, щоб не застрягнути в мовчанні. Я не дозволяю собі остаточно замовкнути, як той, хто замерзає, не дає собі заснути. Поки нам тяжко знайти слова, говорять вони. Ті, хто нас убиває. Або ті, хто нам співчуває. Але не забуває додати, що у війні немає невинних. Або ті, хто має для нас кілька корисних порад. Усі вони в чомусь подібні. І їхні слова, почуті нам звідси, з-під земель, зливаються нам у суцільний, однорідний шум. Вибачте, просто така акустика. В укритті нарешті прочитані всі новини. Обговорені і після кількох утомлених останніх реплік впадає в очі. Я знаю. Тепер точно ніхто не засне. Мовчання війни. Остап Сливиця. Мамо, ти чула? Що це? Спи, це тобі здалося. Небо над нами не зрадить, цупки, як на океану. А що це сяйнуло в ньому? Либонча ймить з волосся, як вогняна заграва, як дихання з ната вулкану. В темних садах поснули зайці, курінки і лиси. Перші вишні розквітли на тих узбіччях вулиці. Ночі такої місяць в небі як люстро висить, але сьогодні хмарно. Навіть вітри поснули. Спи. А ти не скажеш, якщо почнеться знову? Бо торік, пам'ятаєш, ти все приховала. Нас не зібрані речі, ми ж взагалі не готові. Мамо, може не спати? Спи. Я б тобі сказала, ти вже не дитина. Після такого року хто завгодно зістареться серцем, якщо не згидом. От що, ми зранку підемо до річі з розмінним роком, сядемо в траві і на воду дивитимемось до озера. Хай заводується пам'ять з подоби сили. Мам, а мені здається, ця пам'ять назад.